Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Найголовніше для людини – здоров'я. Втративши його, життя стає немилим. Як впоратися, коли діагноз зовсім невтішний, знають гості, які прийшли сьогодні до нашої студії. Ірина Мішко, завідуюча амбулаторно-поліклінічного відділення, лікарка-інфекціоністка. Галина Шерстюк, дитяча лікарка-інфекціоністка вищої категорії комунального підприємства Дніпропетровський обласний центр соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради. Раді вас бачити у нашій студії сьогодні. Тож, скажіть, будь ласка, які хвороби, на ваш погляд, найскладніші зараз, найсуворіші на сьогоднішній день? Доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні глядачі. На сьогоднішній день дуже важливе питання лікування та профілактики ВІЛ-інфекції. Тому що на сьогоднішній день це захворювання вже вийшло за рамки груп ризику. Тому потребує ретельної уваги. Можна сказати, що Україна посідає одне з найбільших, найвищих місць серед розповсюдження цієї хвороби. На жаль, ми констатуємо такі факти і ми можемо розуміти, що серед нас є люди, які хворіють. Тому нам треба теж готуватися до того, як ставитись до таких людей. Дуже їх багато. І не завжди можуть бути заражені лише люди з девіантною поведінкою. Зараз, на сьогоднішній день, інші категорії теж потрапляють. Тож, насправді, і діти, і чоловіки, і жінки теж страждають на сьогодні. Тож, що можна сказати з цього приводу, будь ласка? Ну, я хотела сказать, что действительно это важная болезнь, она социальная болезнь, но в отличие от многих других болезней, которые есть очень тяжелые и могут закончиться фатально, это болезнь, которая в настоящее время, ну, уже много лет, если принимать терапию, она лечится, и человек возвращается к обычной жизни, он работает, у него есть семья, есть дети в этой семье здоровые, поэтому не так все плохо, но, безусловно, нужно обращаться к врачу, выполнять определенные как бы его рекомендации, и тогда с этой болезнью можно справиться, с ней можно жить. Так, ну з приводу того, що є серед нас усіх, ми, якщо будемо знати, що не так вже й страшно це, то, можливо, і не буде ось тієї стигми. Ну, що це таке? Це поведінка інших людей, які не приймають, ну, не хочуть розуміти, що інша людина може їх заразити, наприклад, так? Що може бути зараження складне і що теж якимось чином через, мабуть, незнання. Так це відбувається? Так, на жаль, і на сьогоднішній день ми ще стикаємося з випадками стигми та дискримінації, коли наші пацієнти відчувають погане відношення до себе через свою хворобу. І, на жаль, в медичних закладах теж. Але, на щастя, це вже все рідше зустрічається. Також проблемою є емоційне навантаження на пацієнта. Дуже важко пацієнту емоційно сприйняти свій діагноз. Тому в нашому закладі надається кваліфікована психологічна допомога пацієнтам, щоб допомогти їм справитися з цією проблемою. А взагалі, коли діагноз людина чує, будь-який, особливо, якщо дуже страшний, от, мабуть, треба людей готувати до того, що може бути у їхньому житті щось складне. Як ви думаєте, треба готуватись до цього хоча б морально, так, чи ні? Чи треба спокійно, нормально жити, щоб не сталося перевороту якогось такого страшного, і ви не змогли з цим впоратись? Ну, чоловік має бути вооружений знаннями, він має чітко розуміти, що якщо у нас зараз епідемія ковіду, значить він має ходити в маски, має мити руки, не устраивати якихось застолій, не ходити в гості і так далі. То ж саме з ВІЧ-інфекцією. Нужно знати пути передачі. Якщо знати пути передачі, це половий путь передачі, путь переупотребления инъекционных наркотиков. Ребенок может инфицироваться от мамы больной, которая знает о своем ВИЧ-статусе и не принимает препараты. Вот, пожалуй, все пути, если их знать, можно уберечься от любої болезні, в тому числі і цієї. Так, якщо знати, що це таке, і розуміти, як саме ви можете бути зараженими, так? Це, мабуть, страхи. В першу чергу це щось страшне, бо ще 10 чи там 15 років тому вважалося взагалі все невеликовано, людство потрапило в страшну епідемію, з якою боротись неможливо, то на сьогоднішній день є такі кроки, які допомагають людині зрозуміти, що можна прожити все життя до старості і, в принципі, приймаючи ліки, так? Так, так.
Так, на сьогоднішній день це хронічне захворювання. Постійні досягнення у винаході нових ліків для лікування ВІЛ-інфекції перетворили це добре контрольоване захворювання. Людина, яка приймає правильно ліки, дотримується всіх рекомендацій лікаря, може жити повноцінним життям, працювати, планувати сім'ю, дітей. Тому що одне з питань, яке ми дуже часто чуємо від пацієнта вперше виявлено, чи зможу я мати здорових дітей? А дітей здорових можна мати, так? Ну це ж, мабуть, до вас питання, тому що ви з цим зіштовхуєтесь кожного дня. Це моя робота. Я взагалі хочу сказати, наскільки воно хронічне захворювання. Перший випадок ВІЧ-інфекції у дітей – це десь 1995-1996 рік. В настоящее время ці діти, які вже виросли і давно стали взрослими, вони мають ВІЧ-негативного партнера, мужа, і мають здорових дітей. От як їм це вдалося? Це треба було прожити цей шлях, ось запевнити свого чоловіка, що все нормально, все добре, так? І що у нас будуть здорові діти. Ну, основний путь передачі от в такій сім'ї – це половий путь. Тобто, тогда, вот, вообще хочу сказать о дискордантных парах. То есть это пара, в которой один ВИЧ позитивный, другой ВИЧ негативный. По статистике в мире таких 50% пар, где обычного населения. А, серед взагалі. Да, у нас, по нашим данным, вот где-то около 20-30% пар, которые живут с разным ВИЧ-статусом и не инфицируют друг друга. В том случае, если ВИЧ-позитивный партнер принимает антиретровирусную терапию, практически вирус у него заблокирован, он не инфицирует партнера, и если это женщина, то она рожает здорового ребенка. Угу. Це головне просто, ну тут же як, з дитинства ще люди ці знали, готувалися, вже розуміли, що буде, так? Ми говоримо про ті випадки вже відомих хвороб з самого народження чи, можливо, з дитинства. Якщо пізніше це сталося, якщо вже людина зрозуміла, що ось захворіла, так, і хоче мати дитину, чи допоможе їй ось та терапія, яку на сьогоднішній день пропонують, мати здорових дітей? Конечно. Ну вот я приведу немножко статистики. Когда у нас не было терапии, то 30% детей рождались позитивными. То есть из 100 родов 30, мы имели 30 позитивных детей. Потом в 2008 году началась сначала монотерапия одним препаратом, потом три терапии, как сейчас. Каждая беременная женщина обязана пройти обследование на ВИЧ, когда она становится на учет в женскую консультацию. Также обследование на ВИЧ должен пройти ее партнер. Это все написано в приказах Министерства охраны здоровья Украины, и врачи придерживаются этого на местах, обследуют и партнера, и женщину. И как только у женщины выявляется позитивный ВИЧ-статус, она сразу начинает принимать препараты, независимо от того, на каком сроке она беременность. То есть эти препараты разрешены для приема во время беременности. Она принимает ее всю беременность, роды протекает в зависимости от того, насколько она справилась с болезнью, либо это элективное кесарево сечение, либо женщине разрешают физиологические роды, и потом ребенок получает 28 дней еще препараты. На этом профилактика заканчивается. Если пройти весь этот комплекс, если женщина рано встанет на учет в женскую консультацию и начнет это там на первом-втором триместре беременности, то в 100% она родит здорового ребенка. Знаєте, колись так налякали, що ось там народжують жінки десь окремо, там я не знаю, які умови і так далі, і так далі. Що на сьогоднішній день, чи щось змінилося? Во всіх роддомах у нас роди. У нас от нет такого, що всі жінки рожають в определеному роддомі. Тобто такої дискримінації абсолютно нет. Во всіх роддомах області і міста жінки, ВІЧ-позитивні жінки рожають дітей. Тільки окрем, ці учреждения... Вони в окремих палатах десь знаходяться? Чи це разом? Почему? Все... Разом, вместе со всем. Ну, сейчас, как бы, индивидуально, там, и, может муж присутствовать. Это, в общем, хорошо в настоящее время. Поэтому есть, ну, палат таких общих не бывает. Ну, все равно вместе. Угу. Ну, так треба знати, що є у нашому житті, що серед нас, щоб розуміти, як і відбувається, чи є прогрес. Жінка, яка приймає ліки, вона не несе ніякої небезпеки для оточуючих. Тому що повітряним шляхом це не передається, побутовим шляхом не передається. А приймаючи ліки, вона взагалі
даже не несе небезпеки для своїх партнерів. А з приводу там влаштування на роботу, наприклад, влаштування дитячий садочок дитини, у школу і так далі, чи є там обмеження? Чи все це зараз регулюється якимось чином? Ми вже пройшли цей етап, коли, якщо узнавали батьки там дитини в саду або там в школі, устраивали такі демонстрації, ми не хочемо, щоб цей дитина ходив, це все-все в далекому прошлому. Сейчас мы говорим своим родителям, что в детском саду, например, это должна знать медсестра только, которая проводит прививки, и не афишируется этот диагноз, потому что, в общем-то, общество еще не готово к приему ВИЧ-позитивных людей. Ну, не готово, потому что не знают пути передачи, не понимают, что опасно, а что нет. Хотя сами могут также вести такую небеспечную поведенку, то есть и не думают о том, что они могут инфицироваться. Но вот на другого принять не могут. А це кто может таку поведінку мати? Наприклад. Наприклад. Ну, наприклад, подростки, які дуже рано вступають в полову життя, які не використовують, не предохраняються, не думають о том, що може наступити і беременність, і ВІЧ-інфекція, і інші інфекції, які передаються половим путем, і гепатити в тому числі. Ось така безпечна поведінка. Не тільки це, так, ще ми не сказали про наркозалежних людей, або про тих людей, які можуть вперше спробувати, наприклад, так, то це теж небезпека. Ось так, наскільки вона суттєвою є, ось ця небезпека? От скільки випадків траплялося на вашому шляху, коли люди не знали, не розуміли і ось так випадково ставалося? Майже половина, трішки менше випадків інфікування відбувається іменно при вживанні ін'єкційних наркотиків. Коли люди використовують спільний інструментарій, спільні шприци для ін'єкцій і заражують цю інфекцію. Ну, то взагалі теж дуже страшно. От, через те в Україні на сьогоднішній день є така ситуація. А стигма, так, все одно вона присутня. От зараз ми вже з'ясовуємо, що суспільство не готове, незважаючи на те, що працюють різні організації, і міжнародні також, для того, щоб подолати взагалі ставлення до людей з ВІЛ-статусом, так, то на сьогоднішній день все ж є. З якими випадками конкретно вам доводилося зіштовхуватись, коли люди скаржаться, ну, щось таке у їхньому житті відбувається не так? Вони не можуть, наприклад, працювати, не можуть відпочивати, не можуть дітей вільно, наприклад, там, водити в дитячі садочки, в школу і так далі, і так далі. Що на сьогоднішній день? Может быть, это касается больше взрослых. Иногда, вот, когда человек устраивается на работу, например, вот поваром, ему предлагают пройти обследование на ВИЧ или где-то в какое-то военное учреждение. Ну, и если такой ответ положительный получается, то, в принципе, человек либо сам уже не идет на эту работу, потому что он не хочет, чтобы об этом знали, либо ему создают такие условия, что он там работать не может. К сожалению, так бывает. Ну і як ви думаєте, така людина ж не є небезпечною, якщо вона справді приймає ліки? Якщо вона, наприклад, не буде приймати ось так, як потрібно ці ліки, чи вона несе загрозу для суспільства? Ні, якщо людина приймає ліки, ми говорили вже, вона так, не несе загрози. Якщо, наприклад, вона от, ну, не хоче вона приймати, може їй щось не подобається, може не підходять. Бувають такі ж випадки? Так? Звісно, лікування складне, так як воно пожиттєве. Пацієнту потрібно кожного дня приймати ліки, дотримуватись режиму прийому, це і годин прийому, і кількості препаратів. Тому людині потрібно прийняти для себе рішення, чи зможе вона співставляти лікування і ту професію, в яку вона зібралася йти. От. В нашому закладі ми намагаємось створити комфортні умови для пацієнта, щоб він міг спокійно прийти, отримати ввічливе, доброзичливе ставлення і від лікарів, і від медичного персоналу, отримати кваліфіковану медичну допомогу, здати весь перелік необхідних лабораторних обстежень. Тому ласкаво просимо. Якщо так, ну це якщо доросла людина, так вона розуміє, діти, як діти можуть вчасно приймати ліки і хто взагалі це контролює? Ну, сначала контролируют, конечно, родители. Ребенку тоже назначается лечение с момента выявления. И сейчас же всех детей обследуют, те, которые родились от положительных мам. И как только выявили, это 3 месяца, и 5 месяцев, и месяц жизни. И ребенок начинает принимать сначала сиропы, потом таблетированные формы. Он уже привык к такой терапии, он видит, что такие лекарства получают родители. И, в принципе, у него очень долго нет вопросов. Где-то в возрасте 11 лет мы говорим родителям о том, что ребенка нужно потихоньку готовить, чтобы в подростковом возрасте этот диагноз не грянул, как гром с ясного неба. Есть определенные
тактические моменты, то, что мы говорим родителям, но говорят об этом всегда только мама или только папа, ну, в такой домашней обстановке врач или психолог не розкривають статус ребенку. Угу. Але все одно ж якось та дізнається дитина, так, рано чи пізно, так, все одно про це. Зараз інтернет, діти можуть посмотреть названия препарата, который они п'ють. Угу. Тому їм обов'язково в возрасте 12-13 лет вони должны чітко понимать, чому вони п'ють, і що за болезнь у них є. І як зробити так, щоб ця болезнь не принесла їм вреда і дала можливість жити далі, і щоб вони не принесли, ну, ніякої, ну, також вреда окружающих їм людям. Хочу сказать, что дети, ну, достаточно легко воспринимают свою болезнь, потому что они уже привыкли, они знают, что они пьют таблетки, и опять-таки видят, что это делают родители. И потом, впоследствии, ну, как бы они даже контролируют родителей. Приняли, если в детстве родители контролируют детей, то потом дети контролируют родителей. Сложнее, конечно, с подростковым возрастом, когда такой сложный период, да, в жизни у ребенка, когда он понимать, что он сам будет принимать решения, ну, тогда уже и психологи, консультации равны равному, тогда уже и доктор более настойчиво контролирует прием препарата. Но потом они перерастают, понимают, что жизнь идет дальше, есть уже партнер, которого нельзя инфицировать, и в общем-то... Угу. И таким чином продолжается життя. Ну, все ж люди мають насправді здоров'я, яке їм дали, так? І якщо так сталося вже в їхньому житті, то не можна їх викидати з суспільства, не можна ставитись так, що хтось кращий, хтось гірший, хтось має можливості, хтось не має. Тобто ми не можемо цього зробити ні в якому разі. Та ні в кому. І взагалі, що стосується кожної людини, захворіти можна на будь-яку хворобу. І тут зараз, знаєте, з ковідом ми всі зрозуміли, що вберегтись якимось чином і зробити щось неможливе, те, що залежить тільки від нас, ми не можемо також. Тобто є ситуації, з якими просто неможливо впоратись так би, як нам би хотілося. Так? Ну і наостанок хочеться почути від вас побажання усім з приводу профілактики, профілактичних заходів, що потрібно робити, аби зовсім не хворіти, за можливості. Так? Будь ласка, давайте з вас почнемо. Ну, я за здоровий образ житті. Обов'язково. Да, за здорову поведінку, биту в житті. Так, до профілактичних заходів відноситься також використання бар'єрних засобів контрацепції обов'язково при кожному контакті. Намагатися, щоб партнерів було якомога менше. До людей, те, що касається людей, які вживають наркотики, потрібно використовувати одноразовий інструментарій. Намагатися взагалі відмовитися від вживання наркотиків, звернутися в спеціалізовані заклади до наркологів. Вірусні гепатити можна профілактувати вакцинацією. Це вірусні гепатити А і Б. Ну що ж, теж вам хочеться побажати терпіння, здоров'я, всього найкращого. Будемо з радістю чекати вас в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.